І так, дорогі друзі, всім привіт! На зв'язку Владислав, місто Тернопіль. Радий вас бачити. І дякую, що переглядаєте це відео. Сьогодні ми поговоримо про інтер'єр автомобіля, а саме його салон. Однак, перш за все, хотів би звернутися до своїх підписників, до людей, які переглядають це відео. Будь ласка, підпишіться на канал, порекомендуйте, якщо ви вже підписник, мій канал своїм друзям, оскільки недавно YouTube та моя партнерська програма ввели нові вимоги по критеріях, за якими канали підлягають монетизації. Відповідно, мені потрібно набрати 1500 підписників для того, щоб мій канал знову повернувся в стрій і, скажімо так, до нього застосовувалась монетизація. Тому попрошу вас зробити такі дії. І от поки що ще хочу показати вам ось такий от красивий краєвид, вигляд дуже мальовничий на церкву, який можемо спостерігати в нас тут в місті Тернопіль. Не знаю, як на айфоні, чи передасться вся картинка, загалом, однак, мені дуже це подобається, як бачите. І взагалі мета відео, про що я хотів сьогодні розказати, а саме про ось такі от чохли. Як бачите, це чохли з екошкіри, про які піде далі мова. Тобто, якщо ви придбали авто, та його інтер'єр вас не задовольняє, то є абсолютно легкий та доступний спосіб, що дає змогу переіначити його. Додати стилю та елегантності можуть нові чохли салону. Це не лише спосіб зберегти сидіння, але й можливість перетворити внутрішнє оздоблення в красивий, охайний, елегантний внутрішній простір, що забезпечить комфорт і приємну атмосферу водію та його пасажирам. Ось погляньте, як воно все виглядає ззаді. Як бачимо, справді це красиво, недорого та, відповідно, дуже зручно. Найбільш актуальним дане рішення буде для втілення у автівках з мінімальними комплектаціями та інших, що комплектуються простими сидіннями із тканини. Як бачимо, на даному автомобілі Ssangyong Chiron от автомобіль комплектується лише сидіннями з тканини, і от власник вирішив застосувати ось такий от варіант з екошкіри. Ну, це найкреативніший вигляд та варіація чохлів взагалі з тих, що є на сьогоднішній день на ринку. Для кожної моделі вони індивідуальні, оскільки виготовляються за лекалами офіційних автовиробників. Матеріали є синтетичними, а це означає, що жодна жива істота не вбита заради того, щоб виробити, створити ось такий от виріб. Як бачимо, в нас є бренд, логотип бренду автомобіля Ssangyong на передніх сидіннях, на спинках, верніше, передніх сидінь. Дані чохли експлуатуються вже на протязі близько 2 років часу. За цей період автомобіль подолав близько 50 тисяч кілометрів. І основними перевагами даних чохлів є те, що вони виглядають справді люксично, як то кажуть у нас у Тернополі. Також володіють надійним рівнем захисту, тобто тобто не проникають, мають непроникні здатності по вологі та пилу. Тобто наші сидіння залишаються завжди чистими, незалежно що потрапляє зверху на наші чохли. Та якість. Це чохли, які справді є якісними, тому що от за 50 тисяч кілометрів, як бачимо, на передніх сидіннях от тільки сформувалась ось одна складка на пасажирському сидінні та ось на водійському, покажу зараз, ось тут от інша. Кріплення досить звичайні, такі як в простих таких чохлів. Ось, саме сидіння можемо бачити, яким воно є і яким воно от стає. Набагато краще і елегантніше виглядає, також додає краси та стилю ось така от нитка білого кольору, яка використана в оздобленні. Тобто є різні варіанти кольорів, можливо,
розбавити сірість та діловий стиль чорного салону якимись світлими тонами. Тому от такого плану відео по тому, як можна трошечки змінити свій внутрішній простір, зробити його більш комфортним та приємним для власника, для водія. Тому ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Я чекаю від вас саме вашої підписки. І до нових зустрічей. Дякую.